Конференція присвячена розвитку регіональної харчової промисловості до рівня міжнародних ринків та експорту відбулася за сприяння ЄБРР в Україні. Організатором заходу став Центр підтримки бізнесу в місті Миколаєві. В даному випадку Європейський банк виступає виконавцем проєкту «EU for Business». В рамках этого сотрудничества мы сегодня начинаем в Николаеве цикл информационно-образовательных мероприятий, направленных на развитие, в первую очередь, экспортных возможностей предприятий Николаевской области. Мы видим, что год за годом наши показатели экспорта улучшаются. На данный момент эти показатели лучше всего как раз Европейский Союз. И, конечно же, первое место занимает у нас пищевая промышленность АБК. Давайте будем улучшать эти показатели как раз благодаря нашему малому и среднему бізнесу і силами Миколаєва. На важливості розвитку малого і середнього бізнесу в Україні, зокрема в Миколаївській області, також наголосив міський голова Олександр Сенкевич. Малий і середній бізнес для Європейського Союзу є таким основним економічним стовпом. Тому розвиток цього підприємництва в Миколаєві та області, взагалі в Україні, є дуже важливим для стратегічного розвитку нашої держави. Впевнений, що такі заходи, вони направлені на те, щоб саме зробити підприємців більш думаючими і ефективними. Сьогодні ми уже рассказываем о фактически тех шагах, которые необходимо делать предприятиям для того, чтобы выходить на европейские рынки. То есть мы расскажем пошагово, каким образом необходимо готовить свою продукцию, вопросы, связанные с сертификацией, маркировкой, вопросы маркетинга, поиск партнеров. Підприємці Південного регіону та Києва ознайомили з алгоритмом виходу харчової продукції на ринок Євросоюзу. Зокрема, досвідом з цього питання ділився Андре Пілінг, керівник німецько-українського проєкту двосторонньої співпраці «Агроторгівля України». Метою даного візиту є прояснення інформації стосовно сертифікації, стосовно стандартів, які слід дійти для того, щоб наша продукція вийшла на ринки Євросоюзу. Йшла мова і про торгівельні мережі Німеччини, як варіанти збуту продукції, та товари, яким надають перевагу європейці. Зокрема, на європейському ринку важливу роль відіграє екологічність та низька ціна, адже німецькі покупці дуже заощадливі. Олександра Ляна – спеціаліст з регіонального розвитку Херсонської області. Експерт зауважує, що Херсонська область посідає досить впевнені позиції в агропромисловому комплексі України, тож херсонські підприємці – неабияк зацікавлені у виході на ринок Європи. У нас є громади, які мають перепроизводство, скажем так, овощей і фруктів, і хотіли би займатися їх переробкою і виходити на європейські ринки. И мы действительно в состоянии дать то европейское качество, которое от нас требует. И сертифицированная продукция, и экологическая продукция. Владислав Малицький – підприємець з Миколаєва. Його ковбасному бізнесу близько 20 років. Проте чоловік переконаний, що підлаштовуватися під нові умови ринку необхідно чи не щодня. Ринок міняється, відміняється от потребительські предпочтення. Да? І мені хочеться бути в ногу со временем і використовую кожну можливість присутствувати на различного роду конференції, зв'язаної з продуктами питання, з пищевою отраслю. Андрій Смірнов прибув на конференцію з Києва. 4 роки він керує компанією з виробництва охолодженого тіста. Не так давно його підприємство робило перші кроки, аби вийти на європейський ринок. Проте через брак інформації та досвіду спроба закінчилась невдало. Ми почали без подобних знань експортувати продукцію в Польщу. І, говоря грубо, набили дуже багато шишок собі. И то, что происходит здесь, это очень хорошо, потому что я приехал со штатом сюда тоже. Это отдел экспорта, это отдел по закупке сырья. И теперь мы понимаем, что то, что мы должны были сделать, это сначала все узнать. Окрім того, для представників малого та середнього бізнесу міста Миколаєва та області працює програма часткового відшкодування відсоткових ставок за кредитами, залучених на реалізацію проєктів. Тобто кожен підприємець має право на отримання компенсації у розмірі, що не перевищує 100% облікової ставки НБУ, яка діяла на дату нарахування відсотків за користування кредитом, та не більше 200 тисяч гривень на рік на одного позичальника. Зокрема, одним із головних умов для отримання такого відшкодування є створення додаткових робочих місць та впровадження енергозберігаючих заходів на підприємствах.
I think Ukraine really has that big potential everybody is. Думаю, що Україна дійсно має великий потенціал у подальшому розвитку харчової промисловості, оскільки вона має великі ресурси і може стати дуже великим внеском для економіки Європейського Союзу стосовно харчової галузі.